інші новини. А з нами Владислав Селезньов, далі військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Пане Владиславе, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Починаємо з оцього нашого ракетного травня. От яка мета цих щонічних обстрілів? Ну там Київ потерпає, Дніпро потерпає, Одеса потерпає. Вони не хочуть, щоб ми спали, чи вони справді сподіваються випалювати оці патріоти? Не лише патріоти, так само, як і українські сили оборони зараз ретельно працюють по ворожих військових об'єктах, так само і намагаються діяти російські окупанти, вишукуючи та намагаючись знищити наші об'єкти, де ми зберігаємо озброєння, військову техніку, яку ми отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва від наших західних партнерів. Вони палюють за патріотами та іншими системами протиповітряної оборони, щоб їх знищити, а відповідно послабити наші можливості протиповітряної оборони, щоб потім в тому числі за допомогою авіації руйнувати, стирати з лиця землі і Київ, і інші населені пункти. Тобто росіяни діють абсолютно раціонально. Вони діють цинічно, використовуючи наявне у них ракета, їх чимало. Чули заяву від української розвідки, яка сказала, що 67 ракет щонайменше на місяць росіяни спроможні виготовляти. І щоразу ці ракети тільки не виходять з виробничних підприємств, відразу відправляються в бойові частини та підрозділи, підвішують ці ракети на пілони літаків і відправляють їх в напрямку України. Звісно, що за таких умов ми перебуваємо в тому самому цейтноті, коли за новою російські окупанти використовують все те, що їм до чого вони можуть дотягнутися і за допомогою і ракетного озброєння, за допомогою дронів камікадзе, заради того, щоб максимально послабити бойовий потенціал українського війська. А з іншого боку, ми маємо розуміти, що росіяни абсолютно не рахуються з супутніми так званими втратами. Тобто їм байдуже, скільки цивільного населення України може загинути внаслідок того, що ті ракети, які, наприклад, вони використовували цієї ночі, класу Х-22, вони ж діють з кутом відхилення до 500 метрів. Тобто їм байдуже, чи поцілять ці ракети у військовий об'єкт, чи прилетять в житлові будинки мирних мешканців нашої країни. І тут ми маємо бути всі напоготові, тобто дотримуватися сигналів повітряної тривоги та відправлятися в укриття. Бо Х-22, наприклад, це тонна вибухівки, і відповідно сховатися за двома стінами цієї потужної сили неможливо. А з іншого боку, нам є над чим працювати щодо посилення нашого кейсу протиповітряної оборони. Бо дві батареї Петріот – це чудово, але якщо ми матимемо їх 20, то відповідно і бойові можливості наших систем протиповітряної оборони щонайменше в 10 зміцняться. Ну і до слова, Ф-16, який кінець кінцем Україна отримає, сподіваюся, що до осені це станеться, це так само серйозне посилення системи протиповітряної оборони. Бо ці універсальні бойові платформи спроможні творити дива не лише, коли виконують завдання щодо прикриття дій українських сил з повітря, а ще ці бойові платформи спроможні ефективно нищити ворожі літаки і ворожі ракети. Ми ще за F-16 поговоримо. Ще хотіла уточнити, оці нічні атаки, наскільки вони сильно виснажують протиповітряну оборону українську? Умовно кажучи, коли буде така от точка, коли буде важко? Насправді, так. Да. Ми відчуваємо певною мірою брак тих самих ракет, адже ракети ми отримуємо від наших західних партнерів. Наша промисловість не спроможна виготовляти такий тип озброєння, і відповідно ми маємо з цим проблеми. Але ж працює наша дипломатія, яка постійно наголошує на тому, що посилення комплекту і комплексів протиповітряної оборони є дуже важливою складовою. І новий пакет військової допомоги від наших американських партнерів про те свідчить. Ми знову таки отримуємо відповідні ракети, ми отримуємо боєприпаси. Тобто, фактично, то є розходний матеріал, який нам потрібен щодня, щодоби для того, щоб закривати небо над територією України. Ну і звісно, що якщо ми беремо щодо співвідношення, то, до прикладу, ракета класу «Кінжал», вона для росіян коштує 10 мільйонів доларів. Ракета до комплексу протиповітряної оборони «Петріот», вона є найдорожчою, вона, її вартість складає близько 1,5 мільйона. Але ж ми розуміємо, що
життя людини неможливо виміряти там мільйонами чи там десятками мільйонів, і кожне життя є унікальне, і тут ми маємо докладати усіх зусиль і застосовувати усі можливості для того, щоб вберегти в першу чергу наших мирних громадян, жінок, літніх людей, дітей. Погоджуюся з вами. Те, що Росія навчилася обходити санкції і продовжує виробляти ці ракети, як ІГУР наш повідомляв, а наскільки це виробництво, якщо порівнювати з рівнем до повномасштабного вторгнення, наскільки воно відновлене? Чи вони от просто на останні, гуляємо на останні? От саме так воно відбувається, бо ну очевидно з одного боку, що тіньовий ринок озброєння та складових чи комплектуючих до того озброєння існує. Той, хто має гроші, той знайде того, що прагне. Очевидно, що є можливості для росіян закуповувати і складові до тих високоточних ракет, бо не дарма. Ми ще кілька тижнів тому назад вважали, що росіян спроможні лише 40, може 50 ракет різних типів виготовляти. Бачимо, що не 50, а 67. Це ну, кожна ракета несе смерть руйнування, і ми маємо протидіяти цьому ну, чим краще. До прикладу, минула доба засвідчила таке. Ми знищили всі крилаті ракети, але поки не маємо технічної можливості в будь-якому регіоні нашої країни знищити ворожі «Іскандери» чи ті ж самі ракети Х-22. Тобто є над чим працювати. І тут ми маємо розуміти таке. Росіяни і далі будуть використовувати будь-яку можливість де завгодно, там, вкрасти, купити, придбати ракетне озброєння чи компоненти до цього озброєння, бо це єдиний дієвий шлях, який, на думку Путіна, кремлівського диктатора, може якимось чином вплинути на ситуацію на полі бою. Ну, шляхом нищення наших запасів озброєння, боєприпасів до того озброєння, шляхом руйнування нашої інфраструктури. Тому кейс очевидний – працювати на посилення нашої протиповітряної компоненти, протиракетної компоненти і думати, як збивати ворожі літаки, котрі поцілять по нас, ну, до прикладу, з акваторії Каспійського моря. Чи можливо це в перспективі вирішити в технічному плані? Є, думаю, що певні можливості, але ж на все це потрібен час, відповідна підготовка, бо щонайменше найсучасніші російські СУ, які буквально вчора злетіли з летовища поблизу Севастополя і намагалися за допомогою керованих авіаційних бомб знову ж таки поцілити в місто Херсон. Один з них не повернувся з бойового виліту, перетворився на попіл і десь там впав в акваторії Чорного моря неподалік від залізного порту. Про таке повідомляють телеграм-канали. Тобто є над чим працювати від малого до більшого. Стосовно російської авіації, британська розвідка повідомила, що, очевидно, після заяви політичного рішення надати Україні бойову авіацію F-16, а росіяни тепер створюють собі якусь там авіаційну ПВК, назвемо її дуже умовно так, називається це група «Шторм», вони туди зазивають льотчиків-добровольців максимально високими там якимись нереальними зарплатами, будуть брати льотчиків у відставці, а в них настільки критична ситуація саме з авіацією, яка входить до Збройних сил Російської Федерації. Так, насправді, якщо ми подивимося з вами мартиролог російських втрат, то близько 300 вертольотів та близько 300 літаків, чи може навіть більше. Росіяни втратили за цей проміжок часу повномасштабної війни. Очевидно, що льотчиків їм не вистачає. Буквально на минулому тижні вони на момент втратили, здається, 13 льотчиків, пілотів та техперсоналу, які безпосередньо задіяні у складі військових екіпажів. Двох вертольотів і двох бойових літаків. Очевидно, що кожен льотчик – це такий собі штучний товар, який потребує досить тривалого часу на підготовку, чималих грошей на підготовку, і російські льотчики починають закінчуватись. Тому і згадали ветеранів, льотчиків, тому і намагаються їх заманювати там якимось там привабливими зарплатами, грошовим забезпеченням. Чи допоможе це? Ну, є певні сумніви. Є і фізична властивості організму, дядьки, які вже протягом певного періоду часу не брали участь в бойових вилітах, вони ну, будуть відчувати дуже серйозне навантаження на свій організм. Плюс
відсутність бойового досвіду та тренувань, це так само відображається на фахових здібностях пілотів, які будуть призиватись до цього унікального в лапках підрозділу. Ну, а можна ще уточнення, Владиславе? А як, ну, типу, а на що їм льотчики-добровольці, якщо вони можуть мобілізувати льотчика? Ну, типу, на що їм обіцяти оці гігантські гроші, якщо вони ж можуть частичною мобілізацією будь-кого загребти? Я думаю, тут питання йдеться про мотивацію, бо льотчик, якого палками загнали до російського війська, ну така собі історія. Ми ж бачимо часто густо ті повідомлення, коли російські льотчики працюють за принципом, цікавий вислів від австрійського експерта Тома Купера, кажуть, тисні та молись. Тобто вони, підлітаючи до лінії бойового зіткнення, просто задирають носа у вертольотів чи бойових літаків, випускають ті самі нурси, не керовані реактивні снаряди в той бік, нібито в бік українських сил оборони. Потім розгортається, тікає чим скоріше, а в бойових рапортах, в зведеннях пишуть, що відпрацювали з 100% ефективністю по ворожих позиціях. Ну, брешуть, звісно. Тому російські генерали вважають, що мотивовані добровольці, вони будуть більш ретельно працювати, більш прискіпливо відноситись до своїх функціональних обов'язків. Знову ж таки, чи допоможе їм це, має дуже серйозний сумнів. Бо ми бачимо дивні збіги обставин, коли російські літаки падають на території Білгородської області, коли російські літаки падають над тимчасово окупованою Херсонщиною. І думаю, що таких випадків буде ставати дедалі більше, бо і можливості української системи протиповітряної оборони зростають. Ну і те, що українські оператори, як ППО, так і ПРО, діють часто за межею навіть можливості, це так само підтверджена інформація. А чи довго їм умовно цивільного пілота перевчити на бойового? Ну, звісно, зовсім інші програми пілотування, зовсім інші програми підготовки. До прикладу, коли наші американські партнери протестували двох льотчиків з українських повітряних сил, один з них навчався за програмою пілотування Су-27, інший за програмою пілотування МіГ-29, то вони виявили, що бойові самольотчики, які мають бойовий досвід, спроможні протягом 4 місяців опанувати програму пілотування згаданих F-16. Тобто відносно невеликий проміжок часу, бо мало вміти пілотувати бойовий літак, треба його застосовувати за призначення. А це і ведення повітряних боїв, це і нанесення ракетного та бомбового ураження, тобто цілий комплекс заходів, які мають ви реалізовуватись бездоганно. Бо в умовах, коли проти наших пілотів діють ворожі літаки, ворожі системи протиповітряної оборони, тут рівень і відповідальності, і рівень фахової майстерності визначальний. А, Владиславе, тут ще ж у нас паралельно несеться ще одна історія. Білгород на тропі війни, там уже творять Білгородську народну республіку, село за селом, звісно ж. Ми то розуміємо, що ні до чого, ГУР каже ні до чого, можна це купити в будь-якому воєнторгі. Зрештою, росіян же ж в 2014 году проканала така історія, то чого в нас вона має не спрацювати, в цю гру можна грати вдвох. А що реакція Росії, ну, м'яко кажучи, дуже млява, окрім цього селектора в Білгородській народній республіці, що у них тривожний вісті воєнні, там то більше нічого. А нам взагалі слід реагувати на оцю от гражданську війну, коли БНР воює з БРНР умовно? Ну, звісно, що хлопці з російського добровольчого корпусу, вони круті хлопці, вони не вперше проводять таку інформаційну силову акцію. До того двічі вони її реалізовували на території Брянської області. Зараз бачимо, що не менше в двох районах Білгородської області ця історія відбувається. І, в принципі, логіка цих дій, вона спрямована на те, щоб роздмухати російське суспільство, довести до нього абсолютно очевидну річ. Бо в тому стані, в якому знині перебуває Російська Федерація, це крок у прірву, бо Російська Федерація втрачає взагалі можливість повернутися до цивілізованого буття, бути в тому стані, коли вона зможе діяти, ну, на рівних з іншими учасниками світової спільноти, забезпечувати паритетні умови і бути цивілізованою країною. А це може статися лише в одному випадку, коли буде зруйновано путінський режим і коли Росія повернеться до сталого гармонійного розвитку і буття. Іншого шляху немає. Тому тут ми маємо розуміти таке. Діяльність і ці дії в рамках інформаційно-силових операцій РДК
є надзвичайно важливими. Чи дотичні до цього процесу українські сили оборони, має сумнів. Ну, знаю, розумію, що є відповідна комунікація між українським ГУРом та російськими партизанами, це очевидно. Але те, що росіяни в першу чергу мають самостійно розбиратися із своїм фюрером, із тим укладом і порядком денним, який нині є в Російській Федерації, це очевидно. Наші фахівці, думаю, певною мірою допоможуть, але в будь-якому разі справи росіян – це справи росіян. Ми де можемо, як зможемо, підтримуємо. А все інше, звісно, дуже цікаво спостерігати, бо це відбувається тут і зараз. І тут, знову ж таки, не можу не прокоментувати. З одного боку, губернатор Білгородської області розповідає про витрачені 10 мільярдів рублів на створення так званої засічної чи межі, чи черти, мовляв, жодна миша не просковзне через державний кордон. Але ж бачимо, що системно, методично, наполегливо підрозділи РДК заходять, виходять, виконують відповідні завдання, і жодна засічна межа в цьому процесі не заважає. Владиславе, ви що не знаєте, як росіяни там ті лінії оборони, це ще будували, гроші виділили, синок прокурора сів на потоки. Все нормально, на бумазі намалювали, а там хто буде перевіряти? Тим паче, що скоро Білгородська Народна Республіка, війна все спише. А тут ще на фоні всіх цих білогородських подій Кирило Буданов виходить зі зверненням, дуже прям так по-генеральськи, каже росіянам, що найвигідніше для вас – це пересидіти війну. І я б на місці росіян дослухалася до цього звернення Буданова, тим паче, що там буданівська оця чи то канарка, чи то папугайка. Три інтерв'ю вийшла, ніхто не може спитати у Буданова, що у нього там цірінька. Але наскільки ефективні отакі от звернення від чільника ГУРу на росіян? Я от в цій ситуації намагаюся поставити себе на місце російського вояка, котрий з одного боку з його стилу підтискують кадирівські підрозділи, такі собі загороджувальні загони. З іншого боку, командири наказують, іди вмирай. З третього боку, розповідають по телебаченню, що все добре, зараз ми тут всіх підемо, всіх українців знищимо. І очевидно, що перебуваючи в такому стані розпачі, чіпляєшся за будь-яку можливість вберегти життя. І те, що зараз робить генерал Буданов, він дарує надію, він дає шанс. Можливо, єдиний шанс вберегти своє життя, бо є визначені алгоритми, протоколи, то всі охочі можуть ознайомитися з ними, і це реальний шанс вберегти життя. Пересидіти в українському полоні певний проміжок часу, а там вже визначатися, чи то повертатися у звільненню від путінського режиму в Росії. Я думаю, що таке рішення прийме абсолютна більшість громадян Російської Федерації, які готові зголосяться потрапити до українського полону. З іншого боку, є можливість залишитися в інших країнах світу за відповідною програмою, але в будь-якому разі ключове – це збереження життя та здоров'я. Бо є відповідні процедури та процедури контролю з боку Міжнародного Червоного Хреста, і в нормальних умовах перебувають російські полонини. І скільки я бачив обмінів, жодного там замученого, зневіряного я не бачив. Так отож, вони так. Там виходять такі рожевощокі, ще плюс 5 кілограм до того, що з ним було, як він в полон потрапив. А потім йде на російське телебачення і розказує, я тарвала ноженьки, або жгло все ліцо. Хай слухають канарку Буданова, це їхній шанс, бодай, вижити в цій війні. Дякую вам дуже, Владислава, за цю розмову. Владислав Селізньов був з нами, військовий експерт.